ефірі «Ера будівництва». Доброго ранку! Як відомо, ми подорожуємо різноманітними будівельними майданчиками, вивчаємо ті об'єкти, які вже здані в експлуатацію, і ті будівництва, які тільки розпочинаються. Сьогодні ми по вулиці Горлівській, 215. Поряд зі мною виконроб Роман Гриб. Пане Романе, ми з вами зустрічалися на багатьох майданчиках. Давайте згадаємо, що ви будували в столиці. Починав я будувати чотирьохсекційний будинок на Червонозорну 4, там з прилеглим паркінгом. Потім Червонозорний 150, там шестисекційний дуже великий будинок був, також з паркінгом. І Глушкова 92Б, там теж великий комплекс із прилеглими паркінгами. Роман Гриб 12 років у будівництві, 9 з котрих працює у системі холдингової компанії «Київміськбуд». Зараз Роман – виконроб на будівництві 26-поверхового каркасно-монолітного будинку на 268 квартир, житлова площа котрого майже 12 700 квадратних метрів. Наразі близько 20 будівельників формують фундаментну плиту будинку. Інвестори приходять, заглядають вже на об'єкт, що тут робиться. Так, звичайно. Чи не кожен день даже. Ну, знайшли ми також форум, де переписуються інвестора наші. Так сказати, кожен день ми бачимо їхні думки. Ви відслідковуєте? Так, відслідковуємо, що про нас думають. Є фотографії кожного етапу будівництва. Тобто, там забили 5-10 свай, вже є фотографії. А ось і форум інвесторів. Вони постять фотографії, обмінюються інформацією. Хтось пересвідчився, що в забудовника, а це холдингова компанія «Київміськбуд», є усі дозвільні документи на будівництво. Інші звітують, що на будмайданчику немає простою. Ну а ще хтось повідомляє, що долучається до колективу інвесторів. Люди готові вкладати гроші у житло на поверхах, яких ще не існує, бо довіряють бренду «Київміськбуду». Компанії із 61-річним досвідом на ринку, кажуть у відділі продажу холдингу. На етапі будівництва, на начальному етапі будівництва, ціна квадратного метра, як правило, ніже. Вот. Это первый момент, который дает людям, скажем так, толчок к приобретению недвижимости именно на уровне первоначального. Кроме этого, на первоначальных уровнях строительства у людей намного больше выбор планировочных решений, планировок, потому что, ну, это логично, что чем больше дом строится, тем меньше выбора и ассортимента квартир остается. Мы построили работу таким образом, что если человек пришел уже и предварительно ознакомился с нашими объектами и хочет заключить прямо сегодня, день в день мы можем сделать договор и продать тот объект, который ему интересен. Если же человек пришел ознакомиться с нашими объектами впервые и получить первоначальную консультацию, то это может занять около получаса, и в дальнейшем, ну, как правило, через 2-3 дня люди возвращаются, обдумав это дома, обговорив з родственниками і приходять уже теж на підписання договору через кілька днів, як правило. Серед особливостей будинку на Горлівській – компактні квартири і вдале розташування. Тут метро Бориспільська, буквально 5 хвилин, і метро Вирлиця, теж десь порядка 5-7 хвилин до метро. І так, транспортна розв'язка, тут, так сказати, Харківське шосе, тобто, ну, не проблема добратися в будь-який край Києва. Планування вже як на сьогоднішній час, то вже, так сказати, доступніше житло, виходить, вже квартири трошки менші в розмірах. Сам «Київміськбуд» вже зарекомендував себе як надійний забудовник і в цей будинок, і, я думаю, в другі будинки там люди без проблем вкладають гроші, навіть на таких етапах. Тобто сама, як вам сказати, марка «Київміськбуд», вона вже підкріплена роками, так сказати, свою репутацію. Скажіть, ви звикаєте до об'єктів, які ви зводите? Тому що коли рік, два роки працюєш на будмайданчику, напевно, звикаєш до цього місця чи ні? От легко відпустити, віддати інвестора. Взагалі-то звикаєш, але кожен будинок, він по-своєму цікавий, і цікаво його зводити. І так бачиш, коли людина приходить, і ти даєш справжнє якісне житло, це так радує і мене. Ера будівництва у свою чергу з радістю допоможе вам зорієнтуватися у вирі пропозицій житла на первинному ринку нерухомості. Тому зустрінемося на будівельних майданчиках столиці.